Благоустрій військової вулиці добігає завершення. Комунальники вистели тут нижній шар асфальту. Наразі піднімають люки до рівня дороги. Капітальний ремонт передбачав також заміну зношених підземних комунікацій та облаштування тротуарів. Підрядники стверджують, як такої пішохідної зони тут не було. Відтак споруджували її практично з нуля. Загалом на облаштування тротуарів використано 600 метрів квадратних бруківки. До належного стану підрядники довели також і під'їзди до прилеглих будинків. Загальна вартість благоустрою військової вулиці сягає 1,5 мільйона гривень. Тут за багато років все було знищено автомобілями, тобто тротуари були всі знищені. З правого боку вулиці взагалі не було тротуару, тобто він робився з нуля. Він тільки був фактично з лівого боку вулиці, якщо рухатись від Коновальця, і частково тут, де ми стоїмо, до гуртожитка військового, а там далі тротуару взагалі не було. От. По проекту був запропонований новий тротуар. Дорога звужена за рахунок того, що розширені самі тротуарні доріжки, щоб було зручніше ходити. Паралельно триває ремонт міжбудинкових проїздів. Зокрема, розпочалися роботи за адресою Коновальця 144-146. Тут комунальники облаштовують тротуари та під'їзди до будинків. Доріжки, ці площадки, вхід в будинок. Далі, значить що, тротуарні доріжки мають бути ще. Ну і все. Я сказав наш мер міста, що треба порядок навести по цілому місті. Але треба щось працювати швидко і краще, а не ламати. А пані, я буду ставити її назад, чи що? Це вони поставлять. Це ж не робота, це є бардак. Проектом передбачено також дитячий спортивний майданчик. Тамтешня дітвора збирається тут чи не щодня. Кажуть, аби поганяти м'яча у дворі, немає належних умов. З нетерпінням чекають на відкриття нового сучасного майданчику. Ну, наприклад, у нас завжди там м'яч летів в машини, там сварилися, а тепер там є загорожатка. Наприклад, як зараз роблять дві паркан великий, що штучне поле, зрізали би ті труби, то що там постоять і все. Комунальники обіцяють завершити благоустрій до різдвяних свят, а от асфальтувати міжбудинкові проїзди будуть вже навесні.